Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні буде таке відео, яке я давним-давно хотів відзняти, давним-давно хотів показати, щоб воно у мене було на каналі, але мені бракувало інформації повністю, щоб надати вам, як має бути. І сьогодні трошечки провів ще консультації з сервісниками компанії LAN, трішки підчерпавши інформації минулого тижня по джундіровських навігаціях, скажімо так, трошечки підібрав я інформації для себе і зможу вам щось трошки розказати, трошки показати. І саме основне, буду мати для себе якісь хрестоматійні знання, якусь інформацію лишу собі тут на ютубі. Ця інформація залишиться на каналі в мене, і я собі в будь-який час можу її відкрити, щось собі підгадати, щось собі, як то кажуть, буде якийсь такий невеличкий відеопосібник. Отже, мова сьогодні в нас пройде про навігацію. Це є в нас S10. Це є в нас S10 монітор від клас. Навігація повністю класовська, поставлена на цей трактор ще на заводі, замовлена наперед. Досить свого часу досить добре себе показала, досить добре себе рекомендувала, але зараз я бачу, що є з нею великі проблеми. Особливо в кінець минулого сезону, то був просто жах. І на даний час я, скажімо так, не маю можливості поставити сюди джундіровську. Мусимо користуватися такою, як є. Хоча, якщо добре розібратися, коли вона працювала на початках, вона, в принципі, мене цілком влаштовувала. Отже, поспілкувавшись трошки з сервісом, дійшли висновку, що треба скалібрувати навігацію повністю від А до Я. І я постараюся вам зараз показати, як ми то робимо. Почнемо повністю, я видалю всю інформацію з нього. Потім наново введу всі розміри трактора і потім ми її скалібруємо, покажу, як воно виглядає. Тут, в принципі, не так легко, як в джундірі її скалібрувати, але абсолютно реально це зробити самотужки. Тож беремося до роботи. Так, настроюємо саму конфігурацію трактора. Назва, тип стандартний трактор, тип клапана автопілот, розміри транспортного засобу. Маємо розміри транспортного засобу. Маємо ввести сюди відстань до такелажної точки підіймання або спереду, або ззаду, зміщення антени вздовж і відстань між осями. Тобто зараз міряємо відстань між осями, зараз міряємо тоді зміщення антени вздовж, тобто до задньої осі, я так розумію, і висота антени. Тобто спочатку міряємо висоту антени, потім міряємо зміщення антени до задньої точки, я так розумію, так? Так. І тоді міряємо відстань між осями. І тоді вводимо. Так, міряємо колісну базу, маємо 3,20. Далі міряємо висоту антени. Секунду. Не так все легко зазняти і зміряти. Так. Спочатку маємо відміряти відстань від антени до задньої осі. Тут у нас виходить 25 см. А тепер міряємо висоту. І
Йдемо вводимо параметри. Так, знову розкладаємо рулетку. Знову поставили на задну вісь. Антена в нас 25 см ближче. Значить, ми врахуємо тих 25 см. І приблизно стріляємо. Ми маємо 4,50, так? Ні, 4,55 ми маємо. Мінус 25 см. Получиться 4,30. І ще дозаду рахуємо. Так. Знову стріляємо по усі. І стріляємо сюди. Так, маємо 1,20 м плюс 25 см до антени, 1,45 м. Вводимо. Шкода, впала. Так. 1,45 м. Готово. Калібровка транспортного средства. Працюємо далі. Так, переходимо до калібровки, нажимаємо ЕК вверху, роз'єм внизу. Це, я так розумію, оцей, так? Роз'єм. Так, я вже розібрався, що воно хоче. Консультація своє зробила. Воно, коротше, хоче знати, як стоїть оцей блок радіатором до правої сторони і роз'ємами дозаду. Я йому це ввів, він показує мені наклони. Ми приміняємо і готово. Так, рухаємось далі. Сенсор угла поворота коліс. Грубо. Шаг 1 із 7. Двигається 5 км на годину. Поверніть руль вліво до упора і нажміть далі. Так, рухаємося. Задаємо рух. Зразу, щоб я не бігав. Ось. Зразу йому введу з комп'ютера. Нам треба 5 км на годину рухати. Значить, ми йому так і вводимо. 5 км на годину. Видно вам, ні? Опа. Ми це ввели і починаємо рухатись. 5 км на годину. Кермо до упора вліво. І чуть менше, ніж 5 км, значить, треба. І тиснемо далі. Так, тепер повернути направо до упора. І знову тиснемо далі. Так, тепер ставимо руль рівно. Зараз десь вийдемо менш-більш на рівно. Щоб ми приблизно розуміли, що ми їдемо рівно. І теж йому жмемо далі. Калібровка завершена. Так, готово.
Радіус поворота. Знову хоче від 2 до 5. Повернути руль до упора вліво, щоб рухатись по кругу. Добре, так і робимо. Повертаємось вліво. Вибираємо швидкість. І жмемо далі. Має замкнутися круг, щоб він зрозумів, з яким радіусом він може максимально повертати. То вже так, мої догадки, я собі так розумію, що він калібрує. Зараз круг доїде і він мав би виписати, що готово. А, далі я не нажав. Так. Калібровка. Є. Повертаємо. Руль вправим не менее, чем половину максимального угла поворота. Ага. Так, значить я проморгав. Ще раз наново. Зараз я це вже зроблю за кадром. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як то має бути. Вліво. Далі. А треба було ще потім повернути руля вправо, але я... Щось по своїй неуважності не повернув руля вправо. Так, тепер повертаємо вправо. Важко то все одною рукою зробити, але ми постараємось. О. І калібруємо вправо. Так, тепер поверніть руль вправо, не менее, чем до половини максимального. І двигайтесь максимально удобною для вас скорості і нажміть далі, щоб почати. Добре, тут я мушу задіювати дві руки. Я думаю, ви зрозуміли, що нам потрібно трішки повернути руля вправо і дати більше швидкості і потім жати кнопку далі. Ну тут його ще злапати, то ще той квест, я вам скажу. Коротше, що вимагає від нас комп'ютер? Наполовину приблизно повернути кермо вправо і максимально швидко розганятися. І потім хапнути, встигнути нажати кнопку далі. Ну, зовсім не легко було мені то зробити, але я справився. Готово. Так, то ми зробили. Радіус поворота ми зробили. Далі. Так, рухаємося далі. Так, калібровка мінімальної позиції від толкателя. Рухатись прямо в межах 2-3 кілометри. І нажміть точку далі. Так, є. Тут є так. Во. Туди так. То що таке? Так, рухаємось рівно. Жмемо далі. Калібровочка. Щось довгенько я їжджу по тим полю, але пише, що крок 2 з 3. З 3. І не знаю, чи то перезагружати ту калібровку, чи то ще почекати. Ну, ще почекаємо трошки.
продовжуємо калібруватися, рухаємось з швидкістю 2-3 км на годину. І він так досить незамітно крутить колесами вліво-вправо. Зовсім трішечки. Так, скалібрував, я так розумію. Або зараз скалібрує. Ну, далі вже відносно все просто, але все одно треба показати вам все по максимуму. Так, продовжуємо далі. Далі він хоче від нас, щоб ми відбили пряму лінію АБ. Точку А я вже відбив. Задав точку Б. І нажав авто. І він вже починає сам їхати. Маємо рухатись швидкістю від 4 до 7 км на годину. Рухаємось п'ятерку. Ух, дякую. Ось, і калібруємося далі. У нас вже сутеніє гарно. Я ще хотів сьогодні в поле їхати, але не знаю, чи вже встигну. Але ще хіба на вечір можна поїхати, щоб сьогодні почати таке. Так, добре. Так, тут ми зробили. Так, здвиг угла і наклона. Задаємо А. Це вже крайній параметр калібровки. Задаємо Б. Розверніться і заїдьте в ту саму лінію. Так і робимо. Так і робимо. Заїхали. Рухаємось зі швидкістю 4-7 км на годину. Набираємо п'ятерку. І працюємо. Калібруємось. Ага, воно хоче, щоб ми знову розвернулись. І знову скалібруватись. Так. Скидаємо швидкість до 5. Вмикаємо навігацію. І знову починаємо рухатись. По заданій лінії. Я щойно казав, що я хотів в поле поїхати, але не знаю, чи встигну. А тепер собі нагадав, встигну чи не встигну, я мушу сьогодні поїхати в поле, тому що я мушу перевірити, чи калібровка допомогла там. Бо завтра приїде до мене сервісник до іншого трактора. Якщо калібровка не допоможе, то треба буде дивитися далі до навігації. Отож, народ, калібровка підійшла наша до завершення. Ми пройшли через всі пункти нашої калібровки. Я по максимуму всі показав. Ті, які не показав, вони абсолютно легенькі. Без проблем. Запускали ми на 2,5 км трактора. І нажимали кнопки, які трактор просив. І воно все без проблем скалібрувалося. На чому буде, певно, відео наше закінчуватися. Дякую вам за увагу. Я вважаю, що таке відео в мене повинно було бути на каналі, тому що декому треба бігом скалібрувати навігацію. Поняття зеленого нема, до сервісника або нема як додзвонитися, або нема можливості додзвонитися, чи як там, бувають різні ситуації. По таким, я думаю, відео абсолютно спокійно можна скалібрувати дану навігацію самому. Не треба бути якимось сильно мудрим чоловіком, мудрою людиною, щоб це зробити. Якщо зробив це я, то цілком спокійно
зможете зробити і ви. Я вам дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! До нових відео!